Співачка Мама Ріка вийшла заміж за свого коханого відомого актора Сергія Середу. Весілля вирішили святкувати лише удвох. Для цього обрали Таїланд. Про те, як все було, співачка не стала приховувати. Ось це відео вона розмістила в себе на сторінці в Інстаграм. Боже, як красиво! І таке враження, що і ми там теж побували. Чи змінилося життя співачки після одруження та коли чекати на поповнення в зірковій родині? Ексклюзивне інтерв'ю «Мама Ріки» далі в ЖВЛ. 5 років зустрічалися, 2 роки були заручені, і нарешті це сталося. Одеський комік Сергій Середа та запальна співачка «Мама Ріка» стали офіційними чоловіком та дружиною. Журналістка ЖВЛ Катя Король запросила щасливих молодят на прогулянку за містом та дізналася те, чого раніше зірки нікому не розповідали. З якими проблемами ця солодка пара стикнулася, коли стала жити разом? Ми такі два, звісно. Алініни. Ну да, ми оба уперті, ми оба з характером. Як знаменитості пережили серйозну особисту кризу? Просто ніхто про це не знає, ми вам ексклюзивно тут розказуємо. А також, чи правда, що мама Ріка вже зовсім скоро вперше стане мамою? Дивіться! Він покохав її по весні, по її очі, мов пралізки, пралізки. У їхній амурній історії він покохав її на першому побаченні – 15 грудня 2015 року. Вже тоді Сергій зрозумів – ось вона, його доля. Його друг каже, а чого ви за руки тримаєтесь? Ви що, разом? Каже, ми не то, що разом. Каже, це моя майбутня дружина. На першому побаченні ляпнув на свою голову. А можливо, вони б почали стосунки ще раніше, якби в мами Ріки не було подружки, яка тривалий час запевняла її, що зустрічається з Сергієм. Коли у вас тільки-но починалися стосунки, була ще якась дівчинка, яка претендувала на серце Сергія. Це була тигриця. Це була, знаєш, як співає виник, вовчиця. Тому що вона там нормально навострила ікла на нього. Завдяки їй ми, в принципі, познайомились. Да. Вона підбивала клінія до Сергія, Сергій від неї морозився. Як вияснилось, хоча мені вона розповідала, що в них вже все окей. Я приїжджаю в Одесу, і там вже ми зрозуміли нарешті, що це, виявляється, фейкова історія, в них нічого не було. І тут якраз я, він, Одеса, чому би і ні? І ми вже вернулись в Київ через 2 дні парою. І ви одразу почали жити разом? Да. Він через пару тижнів приїхав в Київ з Одеси з речами. Але життя під одним дахом для двох емоційних людей виявилось випробуванням не з легких. Притирались ми, звісно, довго. З криками, зі скандалами, з літела. Щоб розуміла, навіть все, літали стільці в стіни, да. От настільки. Просто італьяно веро. Ну, нічого. Ну, притерлись, саме головне, що притерлись. А ще початок їхніх стосунків припав на досить важкий період у творчості співачки. Саме скінчився контракт із продюсером Сергієм Кузіним. Вона залишилася без псевдоніму Еріка та навіть без репертуару. Я сиділа вдома, було мало концертів, і я виносила мозги. Іноді мені рве дах, іноді рве дах. Іноді мені рве дах, іноді рве дах. Допомагати коханій узявся Сергій. Разом вони придумали їй нове ім'я «Мама Ріка». І відтоді вона сама відповідає за творчість. Пише пісні, музику, співає і виступає. Він вирішує матеріальні та організаційні питання. Ми, по суті, ведемо «Мама Ріку» разом. Сергій – повноцінний продюсер проєкту. Ходять хлопці до дівчат, ходять і мовчать. Блиск очиня, ночі світить поміж хат. 2018-го Середа після 3 років стосунків наважився співачці освідчитись. Вдома серед сотень запалених свічок він подарував коханій обручку, яку ховав аж 3 місяці. Вона була в захваті. От тільки після заручин свято кохання постійно відкладалося. Вперше Сергій та Настя приголомшують зізнанням. Весілля взагалі могло не відбутися. Я переконана, що бували у вашому житті різні моменти. Коли перевірялися стосунки, коли було важко. У нас, коли 1,5 року тому був такий, як це правильно називається, була криза. Нас почало розхитувати кого куди. Ну, тут я більше
почала відриватися від землі. Я не знаю, мене крило, я влаштовувала скандали, мене все не влаштовувало, знаєш? Пара навіть почала жити в різних кімнатах і мала намір розійтися. Остаточно не розбити цю чашу їм допомогла медитація. Ми практикували разом, ми там медитували, пробували говорити, пропрацьовували образи один одного. Піднімали глибоко всі питання, чому так. Просто поговорили, да. Ну, начали просто говорить і, ну, як би це зараз не звучало, але, ну, немного попустились. У таких діалогах вони зрозуміли, що не хочуть жити одне без одного. Помирилися, заспокоїлися та почали підготовку до важливої події. Чому так довго тягнули з весіллям? Хай він відповідає, це по його часті. Я тобі... Ми готовились. Мы готовились морально, финансово, физически. Мы хотели определенную свадьбу, чтобы она была на берегу океана, на песочке, с пальмами, со всеми историями. Не поэтому... так, как, знаешь, где 50 тысяч человек, где все мордою в салат, где ты годуешь всех соседей. Це має бути день для нас двох, одразу вирішили вони. Тому розписалися в Києві, а потім втекли подалі від усіх. Романтичну шлюбну церемонію провели на тайському острові Панган. Білий пісок, босі ноги, дві ідеальні білі сукні та два закоханих серця. Вони ніколи не забудуть ті емоції, які переживали біля хвиль океану. Ми давали один одному клятви. Навіть я надкололся, не розкололся. Не стримався. Ну так, я как бы так пустил все, знаете, в ногу так, вкопал ее в пісок. Ні-ні-ні, він... Я бачила ці очі великі, сині. Ми так класно, щиро один одному все сказали. Ми після церемонії ми так відійшли в сторону і такі, блін, ну от реально так, як ми з тобою хотіли. А батьки? Батьків не було з вами? Батьки були по скайпу. Ми їх вони поставили були по скайпу, ноутбуки. Да. Ми да. Полетіли тільки вдвох. Ми все життя робимо щось для всіх. А тут хотілося хоч раз в житті побути егоїстами і насолодитись один одним. Як змінилося життя після того, як ви почали носити обручки? Ну, от видите, собаку купили. Ми приїхали в будинок. Ми... В свій? Ні, на жаль, поки що не в свій. Це все таке... деньги ушли на золото, поэтому... Так, да, ми приїхали такий... Я б сказала, це репетиція перед тим, як ми купимо свій будинок. Нам було цікаво, як нам взагалі там піде, не піде. Ми приїхали пішло? В будинок. Да, ти що, в нас там свій газончик. Ну, і роки з'явився в нашій сім'ї, тепер є член сім'ї новий. Кажуть, що коли родина заводить собаку, це така підготовка до батьківства відбувається. Я думаю, да, це репетиція перед дітьми. Ми дуже хочемо дітей, я думаю, що це така реально генпрогон. Треба залишити маленьких середульок і мамарічульок після себе, ну, в кінці кінців. Співачка каже, поки не вагітна, але стати мамою хотіла б якнайшвидше. А зараз у її найближчих планах зміна прізвища у паспорті. У моїй сім'ї чомусь так складається, ну, по різним обставинам, що жінки не беруть фамілії чоловіка. І я перша, хто погодився, я сказала, я розіб'ю цей порочний круг. І я погодилась, кажу, давай, я буду Анастасія, середа, все, клас, красиво звучить. Статуси одружений та заміжня дуже подобаються Сергію і Мамаріці. Вони закликають брати з них приклад. Разом долати усі негаразди і не боятися створювати родину. Як на диво, після весілля наші відносини стали, як на мене, ще кращими. Я відкрила в собі якусь жіночність, я стала бусинкою трохи навіть. І, це і да. Я йому довірила всі бразди правління. І це такий кайф. Ну, у нас нова ера, це факт. We'll be right back.